Доброго дня, шановні глядачі. 9 листопада щороку наша держава святкується День української писемності та мови. Установою цього свята, указом в 1997 році, ми зобов'язані президенту України Леоніду Даниловичу Кучмі. Саме він встановив це свято, що стосується будь-якого українця, на честь відомого літописця Нестора, який був послідовником видатних творців слов'янської писемності Мефодія і Кирила, якому належав початок письмової української мови. З цього свята я запросив до нашої студії, щиро дякую, що ви прийшли до нас, Богдана Івановича Сушинського. Це відомий наш одеський письменник, історик, літерознавець, професор Інституту Східної Європи університету Львівський Ставропігіон, академік, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України, віце-президент Української асоціації письменників. Я можу ще продовжувати, але досить. Богдан Іванович, будь ласка, вам слово. Наша мова, наша рідна мова, співуча українська килимова мова. Але ж багато хто так думає, що в Україні існують дві мови. Да? Западна мова, да, яка зв'язана з Карпатами, де центральна, полтавська, черкаська і так далі. І бувають такі спори, що от правильніша мова – це от мова центральної України. Інші, але ж є взаємотакі, ну, переймаються вони ці мови між собою? Значить, в основу, це відома теза, в основу української літературної мови були покладені надніпрянська говірка, полтавська, надніпрянська і так далі. Але це відбувалося в той час, коли Україна була роздроблена, коли частина перебувала західна за збручем, то під Польщею, то під Австро-Угорщиною і так далі, і так далі. Це окрема історія. Тому, значить, зараз в цей час, коли Україна об'єднана, природно йдуть взаємотакі впливи. Справа в тому, що в Україні, треба пам'ятати, у нас ще досі залишилися сліди отого племінного поділу. Сіври на Чернігівщині, гуцули, лемки, бойки, покутяни і так далі. Буковинці, які мають там свою говірку. Кожна з цих регіонів, кожен регіон, він має свою говірку. Зараз я ось часто їжу, буваю там Івано-Франківщина, Львівщина, Закарпаття і так далі. Я бачу, що цей процес нівелюється. В основному молоде покоління, те, яке в місті, те, яке за комп'ютером, воно вже має, значить, в принципі, одну мову, воно спілкується українською мовою. Одну світу, да, і тому одну так. Але там, в горах, в Буковинських, Бойківські, Лемківські і так далі, там ще зберігаються говірки. І природно, ви пам'ятаєте, «Червона рута» ввійшла, пісня, скільки, і ми маємо вже там «Бартка», «Сокира», багато інших таких термінів – природа, одяг, от, кептарик, скажімо, цей гуцульський, вишитий. От, вони природно входять в літературну мову. Тобто, я думаю, що поділяти зараз, що існують якісь дві мови, ну, по-перше, вони не дві, якщо вже казати, бо є говірки, гуцульська – це сама по собі, бойківська, лемківська і так далі. Тобто вони дві не можуть бути. Але просто люди на слух сприймають, що західноукраїнці, вони вимовляють дещо шиплячі, скажімо, ч-ч. Так, українець південний каже ши-що-що. І наголоси так, наголоси інші і так далі, і так далі. Це абсолютно природний процес. Тим паче, що зараз технократична хвиля настільки потужна, що я не знаю, я ось нещодавно був в магазині, де ну, всі ці комп'ютери продають, і я чув, як спілкується молодь, і ви знаєте, десь я філолог, на 60% я взагалі не зрозумів, про що йдеться там. Тому що йде оця могутня термінологія, передусім з англійської мови, з російської, англійської, інших мов. От зараз навіть з китайської входить. Так що це абсолютно природний процес. Іде формування такої потужної літературної української мови.
Але ж от ви, письменники, ви стоїте на передньому, так сказати, фронті для того, щоб розвивати цю мову, да? Так. Писати іменно тією мовою, яка так. ближче до, мабуть, ну, високих літератури. Яких так. зразків літератури. Класично, скажімо так, класичної літератури. Ну, ми так і робимо, в принципі. У нас є, звичайно, кілька письменників, гуцулів, лемків і так далі, які намагаються писати своєю говіркою. Ну, то це природний процес. Скажімо, ви читаєте Василя Стефаника, то я був на філфаці тут, в Одеському, я був єдиною людиною, для якої це була абсолютно рідна мова. Всі інші, вони, це жах, без словника вони не могли читати, бо, тому що там дуже багато таких термінів, значить, і таких виразів, які взагалі не сприймались, ніби це іноземна мова. От. Так що цей процес іде, основна маса на 90%, от, письменників, вони пишуть сучасною літературною, хорошою такою добірною мовою. Мало того, я повинен сказати, що ніколи за всю історію України не виходив у світ такий потік української літератури, як зараз. Чому? Відповідь дуже проста. У нас немає зараз районної типографії, яка б не видавала, жодної районної типографії, яка б не видавала книжки. Да, вони невеликого тиражу, так вони фіти, так вони, як правило, не редаговані, не коректор там не пасться, значить, і так далі. Це інша проблема. От, але оцей процес іде абсолютно нормально. Не глядячи на те, що типографії стало менше, здательство ні, стало ну, менше. Ну, зараз кожна редакція, по суті, є видавництвом. Деякі видають, скажімо, якщо він в Балті, він або балтська типографія, або він в Котовську видається, ну, Поділля сучасне вже назва, Подільське і так далі. Але, в принципі, Коди, Масавран, всі видають книжки. І так по всій Україні. Тому потік неймовірний. З одного боку, це добре, тому що немає ні цензури, ні... значить, облід колись був. Облід, ну це ж та, це ж та була цензура. Немає... закрито, як тоді казали, рецензування і так далі. Але, на великий жаль, на превеликий жаль, у наших молодого покоління немає і самоцензури. Тобто, що писати, як писати. Значить, а всі ці типографії, вони не мають, в принципі, їх треба позбавити всіх права видавати. Тобто вони можуть видавати за ліцензію, але нехай вони в штаті буде редактор, коректор, художник, оформлювач і так далі, і так далі. Тобто, професійні люди. Так, складні процеси, але вони так чи інакше стосуються української мови, розвитку культури національної і так далі. От. Ви принесли якісь книжки, будь ну, ласка. Це дуже цікаво. Дивіться, зараз дуже багато говорять про Томос, Ставропігію і так далі, і так далі. Так от, значить... Закон про мову в першому читанні. Так, теж. Так. Так от, ось перед вами енциклопедія, щойно вийшла, вона вийшла в Одесі, енциклопедія Львівської Ставропігії, 21 століття. Так. Чим важлива ця книжка? Вона саме і в руслі нашої теми. Тому що ще в 15 столітті було створено у Львові Львівське братство українське, значить, яке якраз і відстоювало українську мову, українську культуру і так далі. І тоді ж патріарх Константинопольський наділив братство це і передусім Успенську церкву, якщо ви були у Львові, в самому центрі, старовинна Успенська церква, наділив правом Ставропігії. Розумієте? Тобто, ось зараз ми говоримо, що ми десь там на порозі, ми не будемо входити в полеміку, значить, цю, але ми на порозі цієї події, що має бути наданий Томос, тобто Ставропігія. Ставропігія – це підпорядкування якоїсь організації церковної, окремої церкви, братства, значить, єпископату, в цілому патріархату, безпосередньо патріарху Константинопольському. От. І так от перед вами людина, яка написала першу в світі енциклопедію Львівської Ставропігії. Ви розумієте? Скільки років ви працювали на цій? Ну, важко сказати. Бо перед цим у мене вийшла двотомна історія
два томи історії енциклопедії. Чим це дуже цікаво? По-перше, ось тут листи, грамоти і так далі, польського короля, австро-угорського імператора, значить, молдавських, валаських, турецьких і так далі, володарів, церковників. 1500 уже, ось тут перше видання, 1500 статей. Ви розумієте? І я зрозумів, що оце право тоді Ставропігії, на підставі цього була братська школа, це та братська школа, яку закінчив Петро Могила, який потім заснував Києво-Могилянську академію і так далі, і так далі. Тобто для України право Ставропігії, я коли починав писати, мені, звичайно, і на думку не спадало, що може вона вийти, ось вона щойно вийшла, що вона може вийти саме ось на піку ось такої проблеми, значить, підготовка до вручення цього томосу. Це перше. Друге, значить, вся історія цього братства львівського – це історія захисту української мови, української культури на тлі або львівського, польського, значить, панування, або австро-угорського і так далі. І, ну, ага. 9 листопада ще день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Угу. Оці два свята, вони дуже пов'язані. Звичайно, так. І українська культура – це вона, одна з небагатьох, яка змогла вистояти під могутнім натиском і імперських, російських, так, впливів і так далі. І все ж таки вона вистояла. Проти Звичайно. Цих агресивних плив. Скільки можна доводити прикладів, як там зжигалась література, яка була в Києво-Печерській лаврі? Як так. говорив, архіви 50-ті чи 60-ті роки горіла бібліотека Центрального українського Києва. Архіви, бібліотеки, вони регулярно спалювалися. Але ж якось вистояли. Вистояли. Ви знаєте, коли я зіткнувся з цією проблемою, я побачив, що тисячі імен нашої історії, вони залишаються поки що поза історією. Ви розумієте, і я ось завдяки цій книжці я повернув сотні і сотні імен. Ось такий приклад. Десь була згадка, що там в 15 столітті значить, Хома Бабич, хто такий, невідомо, він відвідував таємно заснування братства, коли було перший, то він перше засідання відвідував. Серед інших, через кому. Все. Це тінь. До мене тисячі людей дивилися ці документи, архіви і так далі, і так далі. Значить, але коли я далі почав досліджувати, бачив, що настав час, коли вже настільки натиснули на українську культуру у Львові, що українці вирішили послати делегацію до польського короля. Рятуй, якось постав на місце цих, значить, щоб припинити це опалячення і так далі, і так далі. І раптом я з'ясовую, що на чолі цієї делегації Хома Бабич. Той же. Значить, це вже була освічена людина, заможна людина, бо треба було на своїх їхати і так далі, популярна, мала певний авторитет. Далі, і піднімаю грамоти, значить, королівські. Це божевільна праця, ви розумієте, архівні і так далі. І раптом я знаходжу, що коли був виділений томос, дана була Ставропігія в Константинополі, то треба було комусь привезти цю грамоту. А це ті часи, коли майже вся Європа там була захоплена Туреччиною, ну, там великі проблеми, бандитизм на дорогах. Тобто це божевілля було добратись туди, отримати цю грамоту і повернутися назад. І раптом я з'ясовую, що на чолі делегації, яка поїхала туди і взяла цю грамоту і привезла, і вона в архіві, Хома Бабич. Розумієте? І ось вам перед вами із тіні раптом виникає діяч із основою якоїсь задатками, значить, дипломата, кого завгодно, релігійного діяча і так далі. Політичного діяча. Так, так, політичного. І там ще є деякі деталі. Так ось таким методом я повернув нашій культурі сотні і сотні імен. Вони тут є вже з біографіями, з усіми, значить, де там давалися якісь фотографії, і аж до сучасності. До ось створений на підставі цієї братської школи університет Львівський Ставропігон, я професор цього університету. Значить, от. І, значить, ці традиції продовжуються.
Таким чином, це була сенсація у Львові, коли дізналися, там була вже презентація. Це сенсаційно зараз, і всі просять, щоб я продовжив цю роботу. Я вже готую друге видання, де буде вже понад 2000 імен. І, до речі, значить, це ось благословенною грамотою благословив патріарх Київський і всієї Русі України, який є якби правонаступником по цій Ставропігії. Ось його благословення, в мене є грамота в оригіналі. Так що ось така подія, і що дуже здивувало львів'ян, що це сталося в Одесі саме. І одеське видання «Астропринт» видало і так далі. От. І ось так шабля освячена. А ви працювали в архівах яких? І в львівських, да? І в київських? І піднімав, не тільки я працював, мені маса людей допомагала. Якісь старовинні грамоти, знайшли ксерокопії там, значить, якихось звітів старовинних. Плюс вийшла, була хроніка Зубрицького, певні роки. Хроніка записана, ця хроніка, знову ж таки, була складена за старовинними документами. Тобто у мене зараз вдома сотні всіляких ксероксів і так далі, є оригінальні видання, книжки. Тобто я вже створив... Тобто у вас своєрідний музей вдома? Так, своєрідний музей вдома. А це що за книга? А це ж дуже унікальна книжка, «Шабля освячена Римом». Вона вийшла в Одесі, зараз ось має вийти ще в Києві друге видання. Це про гетьмана Сулиму. Єдиний гетьман унікальний, якого він християнин, був православний, але його прийняв папа Римський, і він був нагороджений золотою медаллю з ліком, як кажуть, ліком, значить, папи Римського. Значить, єдиний за всю історію козацтва. Це той Сулима, який потім, хоча його залишали там, пропонували, щоб він очолив європейське військо і так далі, він повернувся сюди і впродовж однієї ночі зруйнував неприступну, як вважали поляки, фортецю Кодак. Так ось це суто такий європейський, українською мовою, але я пишу по-європейськи. У мене там, знаєте, листочок падає, де-де-да. Все це для мене не цікаво, значить, це коли на півтори сторінки. От, це суто європейський такий роман, м'язистий, про оці події в Італії, коли він звільнився. Він же не був на галерах, раб. Він підняв повстання, перебив там охорону, 300 турків взяв в полон, прийшов до Риму, і коли Рим уже стояв, ви ж бачили цей «Золотий вік», цю Роксолану, і ви бачили, в якій ситуації, це ж саме в ті часи, коли перебувала Європа, по суті, вона була беззахисна. І тут раптом приводять 300 полонених по Риму, значить, і так далі. Так от, за захист християнського світу він, цей Сулима, був нагороджений. Це, знову ж таки, перший в історії роман про неї. Українською мовою. Українська культура, вона, да, проникнута таким козацьким духом непокірності, да, такої от нескореності, національний дух свободи. Ну, у нас десь хвилин 5 залишається до кінця нашого ефіру. Ну, не можна не оминути от ті проблеми, з якими ми сьогодні, так сказати, десь бачимо. От Томас, да, обсуждає достатньо широко. Оце вийшло, в першому читанні, разі що цей закон про мову. От. І виникають питання. Зрозуміло, у нас соціалістична культура, от ми прожили ці 70-річчі, да, в соціалістичній культурі, і вимивалась українська мова. От, наприклад, я, як син військовослужбовця, воєнно-морського службовця, я був звільнений від вивчення української мови. Тому що тато мог поїхати завтра там, чи до Казахстану, там, чи до Росії, чи ще ж куди і так далі. Сьогодні от, і таке в російській середі виросло ціле покоління людей. Так, і сьогодні дуже трудно сприйняти ті процеси, які відбуваються, що повинні все ж таки ми повертатися до рідної мови, до рідної культури. Звичайно. От як ці процеси пережити так, щоб безболяче воно було? По-перше, не ми перші проходимо ці етапи. Згадайте, як створювалася, скажімо, держава Ізраїль. Так? Коли приїжджали і німецькомовні, і російської, і української, і так далі, але зараз є державна мова,
яка відроджується, яка, значить, мають знати чиновники і так далі, і так далі. Це при тому, що російськомовні там зберігають свої, англомовні зберігають свої. Не ми перші проходимо цей процес. Іде створення держави, і це абсолютно зрозуміло. А і тут питання психології і політики. Знаєте, я недавно зустрівся з людиною, вона значно молодша на мене, але ми колись були, ну, полеміка, і, значить, я пам'ятаю, як там хтось там говорив про, значить, це, і це, знаєте, ти націоналіст, я кажу, почекай, а ти хто? Ти за російську мову, ти не націоналіст? Націоналіст у всьому світі – це нормальний, це патріот, це людина, яка шанує свою культуру. Я патріот, він каже. А чому ти? Бо я люблю російську мову. А якщо він любить російську мову, то українську мову, то він вже націоналіст. Це при тому, що акценти є. Тобто, ось нещодавно ми почали, він так каже, ну то були такі часи. Психологія міняється. Люди, я вважаю, що треба дуже толерантно в цих питаннях підходити. Є ось зараз відкриває там болгарські школи, болгарське товариство, гагаузьке товариство. Я сам, будучи головою спілки письменників, зробив все можливе, щоб перший в Україні гагаузький письменник у нас Віталій Бошков, він з Болградського району, щоб він був прийнятий в спілку і так далі. Тобто, це питання зараз перед виборами, нам просто не треба дати себе втягти знову, щоб політикани нас знову не пересварили на підставі цієї мови. Все. В Росії немає жодної хвилини радіомовлення українського, телерадіо, жодної школи, жодного класу, жодного друкованого видання. Український центр культури існує в Москві, але є якісь толерантність, взаємин. Словом, я вважаю, що цей процес призведе до якогось такого поєднання, коли кожна людина буде знати, українець буде знати і українську мову, і свою рідну мову. Все, питання вичерпане. Наступне покоління – це те. Точно, воно вже, ну, в цій середі, воно отримує освіту. От моя донька, вона дуже спілкується добре на російською мовою, українською мовою, немає проблем. Мені сложніше, бо сказати, ну, наше покоління, мабуть, повинно піти, і вже тоді буде… З африканськими письменниками я зустрічався, от, у них та ж проблема. Вони були всі або англомовні, або франкомовні і так далі. Але коли там Нігерія, інші почали створюватись, там є племінні проблеми. Але знову ж, Індія стояла перед тим же шляхом. Індія так і не змогла знайти один спільну мову, тому англійська мова досі залишається. Тому що, ну, там сотні цих. Але в той же час є хінді, є інші мови. Так що, це було нормально. Противники цього процесу, вони часто такі аргументи використовують, що взяти там Швейцарію, кажуть, да, чи Канаду, де декілька державних мов існує. От, але як ви считаєте? Так. Може бути там дві, допустимо? Але не в умовах України. Не в умовах України. Не в умовах становлення держави. Хай вони поцікавляться, скільки існує вже, значить, Швейцарія, якщо вони посилаються на Швейцарію, скільки століть вона існує. Може, з часом це взагалі проблема буде знята при багатомовності і так далі. Але зараз є держава, вона заснована, має бути державна мова, державна культура і так далі. При тому, що йде захист всіх інших націй. Все. Класична формула. Історія набагато... Що стосується Канади, ну знову, це абсолютно штучне утворення, ви розумієте? І там так, англійці... Потім ще величезна територія, по суті, заселена французами. На третьому місці, до речі, там українці за чисельністю в Канаді. Це штучне утворення, і там зовсім інша ситуація. Тобто, треба підходити... Ну, там друга, дуже друга історія була, як ці землі, значить, європейці захватили. Бразилія розмовляє португальською мовою. Так. Маленька, але я завжди наводив той приклад, що величезна Бразилія і маленька Португалія в радянські часи. Але я казав, ви знаєте, нікому в Португалії не спадає на думку казати, що вони старший брат, а Португалія молодший брат, і що бразильська мова – це мова, а португальська мова – це діалект.
бразильської. Розумієте? Це та ж ситуація, коли йшли князі, будували Новгород, інші міста, Москву і так далі, да, і київські створювали. Але це вже історія, да, яка вимагає окремої теми. Я дуже вам дякую. Наш час, на жаль, вичерпано. У нас, нагадую, був в гостях Богдан Іванович Сушинський, відомий одеський письменник, історик, літерознавець, професор, академік. Щиро вам дякую. І чекаємо на зустріч з вами в ефірі. Дякую.